вашої уваги презентуємо перець гібрид Зандела. Це середньопізній гібрид червоного кубовидного перцю. Рослина середнього наративного типу з потужною кореневою системою. Плоди кубовидні, чотирикамерні. Товщина стінки 8-10 мм. Насичений темно-червоний колір та надзвичайно високі смакові якості. Дуже високий вихід стандартної продукції протягом усього сезону вирощування. Вирощуються в плівкових теплицях, на високих тунелях та у відкритому ґрунті. Високоурожайний гібрид з подовженим періодом збору плодів. Стійкий до стресових умов вирощування. Рекомендована густота стояння 3 рослини на метр квадратний.